Про війну набагато легше говорити, аніж пережити її насправді. Однак сьогодні у передачі ми говоритимемо про лінії долі тих людей, яким довелося пережити жахи Великої Вітчизняної війни. Завдяки чому і кому вижили ці люди і пережили і фізичну, і морально-психологічну напругу. Дивіться про це зараз у передачі. Тоді настільки було, страх такий брав, то думав так, я согласен би був тоді, щоб или сразу вбили, или щоб земля розтала, я б провалився б туди. Так переповідає про Велику Вітчизняну війну 95-річний Сергій Ванцяцький. На щастя, йому судилося вижити у ті страшні роки. Потім, уже в мирний час, він багато зробив корисного для людей, очолюючи Черкаський район. Навіть на заслуженому відпочинку веде активне життя, любить кролівництво, живу природу і, звичайно ж, свою родину – дітей, онуків. А тоді, у страшні роки Великої Вітчизняної, найзаповітнішою мрією було дожити до перемоги. Тепер вже можна говорити про деякі ідеологічно заборонені колись речі, зокрема про те, що багато фронтовиків насправді потай молилися. І це допомогло їм вижити, вважають вони. До речі, саме в роки Великої Вітчизняної війни певним чином послабився атеїстичний тиск тодішньої радянської влади на православну церкву. Припинилася так звана «безбожна п'ятирічка», натомість поновлено патріаршество. Відбувся з'їзд архієреїв, утворено раду у справах православної церкви при Раднаркомі СРСР. Православна церква почала матеріально підтримувати нашу армію. Приміром, до 25-річчя Червоної армії на організацію танкової колони імені Дмитра Донського віряни Московської області зібрали більше 2 мільйонів рублів, а до листопадових свят – майже 500 тисяч. Збирали металобрухт на потреби оборони, одіж, взуття. І взагалі унікальний факт, з чудотворними іконами Божої Матері облітали навколо Москви та Ленінграду, столиці були врятовані. Знаменита сталінградська битва почалася з молебна перед чудотворною іконою Тихвинської Божої Матері. І тільки після цього було дано сигнал про наступ. Київ було звільнено нашими військами у день святкування Казанської ікони Божої Матері. А митрополит Черкаський і Канівський владика Софроній вважає, що Радянський Союз у війну врятувала віра. Тому що забули все, забули ці всі страшні страхоліття, які, над якими знущались над православною церквою. Забулись ті страшні і надзвичайно велика кількість мучеників, які були просто замучені 30-ті роки. Да, оцією ж владою. І тут приходить 39-й рік, 41-й рік, початок війни, вторження Гітлера на територію Радянського Союзу. І це все забули, спасали свою віру, свій народ і своє достоїнство. Тепер можна відкрито говорити про свої релігійні переконання. Тож багато фронтовиків зізнаються, що у війну молилися і вірили в заступництво Боже. Я родилась в віруючій сім'ї. Тоді всі були віруючі, родителі мої віруючі були. Ну і я. В молодших класах, коли я училась, я посещала церковь, і сповідувалась, і причащалась, і всі обряди справляла. А потім, знаєте, як це було? Октябрёнок, піонер, комсомол – все це запрещали. Меня не прийняли перший раз в комсомол. Я 15 років подала в комсомол. Меня не прийняли за те, що піонерський патруль мене застав в церкві. Меня не прийняли, мені дали відсрочку. Вот. Но я ходила в церковь. Но потом, после этого, конечно, вступила я в комсомол. Но уже все обряды, как в семье справляли, так и я справляла. Я все и священные яйца ела, и пасхи ела, но в церковь не ходила больше, потому что боялась. Вот. Но все обряды я справляла, и Бога я содержала. Колись у дитинстві мама просила для неї смерті, бо народилася дівчинка голодного 1921 року в Саратовській області Росії. А її випускний вечір у школі співпав з початком Великої Вітчизняної війни.
Тому довелося стати не вчителькою, як хотілося, і навіть не медсестрою, бо була дуже маленькою, аби виносити з бою поранених, а помічником комбайнера в тилу. Потім, холодної зими 1941 року, довбати мерзлу землю на оборонних роботах, рити протитанкові рови 3,5 метрів глибиною. Коли ж у березні 42-го викликали до військкомату, воєнком, дивлячись на маленьку дівчинку, жартома запитав: «Плакати на фронті будеш?» Вона була зв'язковою 254-ї дивізії 936-го полку, з якою пройшла від Ленінграда до самої Праги. І хоча її груди в орденах та медалях, Віра Михайлівна скромно говорить, нібито особливих звершень у її фронтовому житті не було. Та насправді на війні життя і смерть ходять поруч. Тому навіть на фронті вона потайки молилася. І от коли мене це накрила собака, я тільки сказала: «Господи, помоги». Більше я нічого не сказала. «Господи, помоги». А потім, коли ще нашу землянку, попала наша землянка під артобстріл, стали рушиться землянка, ми лягли всі на пол, всю свою техніку свалили на пол, прилегли, а там засипало землею нас всім. І я так это приподняла голову і говорю: «Господи, якщо ти є, спаси, сохрани нас, оставь нас живих». Ну, так или не так, остались мы в живых. Это второй случай. И третий случай тоже так. Вышли мы на открытом воздухе около траншеи, по-моему, или противотанкового рва, хотели передать донесение в штаб дивизии. И нас накрыли тоже вражеские пули. Снаряды летели. А рядом солдаты как бы на отдыхе. Мы пошли передавать, свое дело делать. А солдаты, озеро там какое-то, они наловили уток. Хотели сварить уток. Нашли где-то ведро, повесили котелок и начали, значит, подпаливать там, варить уток. Общипали их, как там их обпатрили. Ну, варили утки эти. А этот столик приделали, приспособление, начали в домино, в карты играть, сидят. Наверное, человек 6 или 7 было. А один солдат и говорит: «Я пойду подолью водички в радиатор». Он возил, это батарея была, минометная батарея. «Я, говорит, пойду водички в радиатор подолью». Он отошел, а эти играют, а мы там передаем. И, значит, как взрывной волной снаряд упал, чья-то бомба была, чья такой большой силы снаряд. Взлетел в воздух этот столик, взлетели в воздух эти утки, совсем с ведром куда чего разнесло. Ни одного солдата не осталось живого. Только солдат, который пошел к машине, он остался живой. И мы вдвоем, еще одна девочка была, радистка, мы с ней, она меня поддерживала, я ей направляли, но мы ничего не успели сделать. И я говорю: «Господи, спаси, помоги и помилуй». Я только знала молитву «Богородица, Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, яко спас родила, яко душ наш». Вот эту я одну молитву знала, больше нічого. Но Господа всегда вспоминала: «Господи, помоги». Іван Степанович Луцик родом із Бубнової Слобідки. У нього була така велика тяга до знань, що по 7 кілометрів щодня ходив до школи в Прохорівку, аби довчитися у старших класах. Мав атестат відмінника. Та велика вітчизняна змусила взятися за зброю. Радистом він воював у піхоті і зі своїм першим українським фронтом пройшов від Корсуня Шевченківського до Польщі. І хоча абсолютної віри у Бога Іван Степанович не має, бо ж за освітою він фізик і 51 рік працював на кафедрі фізики Черкаського пединституту, проте, згадуючи фронтові перипетії, зізнається: «Я з повагою відносився до тих, хто, скажімо, мав свої релігійні погляди, хоча чи уявляв їх чи ні. Значить, я розумів, що існує якась сила, якась така, що ну от щось не все від тебе залежить».
А ось фронтова медсестра Єфросинія Шувалова, тоді Сергієнко, усе життя як найбільшу реліквію береже ікони, що дісталися у спадок від дідуся та бабусі з підставок Золотоніського району. І на фронті, і тепер вона не уявляє свого життя без підтримки Господа. Висіде святиться ім'я Твоє, де прийде царство Твоє, де буде воля Твоя. Амінь, амінь, амінь. Пошли мені, Господи, сон. От що я кожен вечір говорю. Коли почалася війна, 17-річна Фрося Сергієнко, її дівоче прізвище, вчителювала у рідній Омській області. Дівчину, як і багатьох її ровесниць, забрали на курси кулеметниць. Але там з'ясувалося, що вона має спеціальну педагогічну освіту, тож її направили вчитися в Омськ, в евакуйоване на той час із Ленінграда військово-медичне училище. А на початку 1945-го направили на Третій Білоруський фронт. Війна вже закінчилася, проте страшні бої велися у Східній Прусії. Туди, у спеціальний евакуаційний госпіталь, і потрапила 21-річна фельдшер Фрося. Її було двічі тяжко поранено, вона ледь не втратила ногу. Та певно оберігав Господь, якому потайки молилася під шпитальною ковдрою. Єфросинія Івановна, бували такі моменти, коли медсестри в госпіталі молились, коли хворі молилися? Да, бували. Тільки вони все робили тайно, щоб ніхто не бачив, під одіялом. І я питаю, а що там шепчеш ви по вечорам? У своєї колеги в місті роботили вже, довірили, давно вже працюємо в місті. Та й учила щось. А що ж ти учила? А вона мені відповідає, а я вчила те, що і шепчу, те, що ти шепчеш під одіялом. Молитва. Отче наш. І також і ранені. О, Господі. А потім отак дивиться, чи ніхто не чув. Заставляла обстановка це робити. Я пронесла це з дитинства, я не можу нікому цьому вірі, цій вірі змінити. Можна я ще скажу без мака? Да, да. Я член партії. Я вела політичний кружок младшого медперсоналу в обласній лікарні. У мене були посещали із обкома партії, з горкома партії, з політотдела. Як я веду заняття політичні з персоналом. Вони були вже на собеседуванні на общем. І всім нравилось. Но дома-то я молилась. У мене діти крещені, у мене внуки крещені, у мене дві правнучки крещені. Я не можу без Бога, Він мені допомагає в житті. Я осталась вдовою, вот уже 17 лет, как мне тяжело. Но я ж помню того человека и каждый день вспоминаю, с кем прошла моя жизнь. Дети выросли, внуки. А кто больше поможет? Бог. Да.